Нинішні змагання, які зібрали рекордну не тільки для цієї ковзанки, але й взагалі для України кількість учасників, а таких на льодовій арені Дніпропетровська зібралася 310 з 9 міст держави, серед яких 55 з Дніпропетровська. Хоча і це не було межею, заявок поступило набагато більше, втім суддівська колегія просто технічно і фізично не могла забезпечити та оцінити їхні виступи, відкрилися короткою хореографічною сюїтою за участі безпосередньо тих, хто вестимуть боротьбу за нагороди третього етапу. Зі словами привітань до присутніх звернувся начальник управління з питань молоді і спорту міськвиконкому Руслан Булінок. Він подякував усім причетним до проведення цього турніру, який побажав успіхів юним спортсменам, при цьому десь не без смутку зазначивши, що такий сплеск популярності фігурного катання на ковзанах треба тільки вітати. Втім, на сьогодні Дніпропетровськ поки що не в змозі забезпечити усіх прихильників цього виду спорту ковзанкою. У нас одна проблема – це проблема льда, тому що зимних видів школа – це хокей і фігурне катання. Льодова арена, в принципі, строїлась під хокей, тому фігуристи тут не можна сказати, щоб в приймах, але все-таки вони в меншій частині, і хокеїстів порядка 400 чоловік, а фігуристів, ребят, які тренуються, порядка 250. В этом году у нас более 100 обращений было от родителей в новую группу начального набора. Поэтому каждый год у нас количество увеличивается, качество и уровень растет и дает больше результатов, больше медалей привозят с международных и украинских соревнований. Далі він разом з головою обласної федерації фігурного катання на ковзанах Іриною Мединою нагородили переможців і призерів першого дня змагань, серед яких левову частку склали вихованці міської дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту. Сегодняшний день у нас очень удачный, потому что весь пьедестал заняли первое, второе, третье место днепропетровские девочки. Мы очень счастливы, выступали очень хорошо. Такими стали дівчатка 2007 року народження Ярослава Зозуля, Влада Шипова, Злата Циба. Змагання триватимуть ще протягом трьох наступних днів, переможці і призери яких додадуть до власного рейтингу завойовану кількість балів, що дозволить їм стартувати у фінальній частині цих змагань, що відбудуться весною наступного року у Києві.